кидаємось рано вранці. Сюрприз з балкону, тюльпани в банці. Сніданок ліжко несем для жінки. Це чорна кава і чорні грінки. Найкрасивіші створіння Бога. І навіть те, що в цей день нічого. Завжди яскраві, не наче квіти. Але вас деколи нам важко зрозуміти. Мені цікаво, чи взимку холодно в колодках. Яка на смак помада, гірка або солодка? Чи зручно в бігудях і як на них вам спиться? І як ходити треба, щоб вітер не підняв спідницю? А як щипати брови, якщо воно болить? І як спати з чоловіком, якщо воно храпить? Як жити 9 місяців в інтоксикації? Недостатньо інформації. Танули, як льону гранули ми. Ваші красі розтануть, тануть, тануть, танули. Іначе краплі весни ви в наших серцях розтануть, танули. Як після келиха вина вже танцювати. І як наїстися лише одним салатом. На каблуках як сісти за кермо машини. Як фуру обганяти з закритими очима. Як можна на косметику спустити дві зарплати. Як з довгим манікюром в ноутбуці працювати. Як з рушником на голові не збити люстру. Як поміститись в ліфті з великим бюстом. Як в міністерстві мужиками керувати. Як під косою стільки інформації тримати. Як можна босою в парламенті ходити. Як можна гривню за півроку обвалити. Як можна так боятись таракана. І так сміливо нести поранених з Майдана. Дітей навчати, коли поруч рвуться міни. В Донецьку залишатись патріотом України. Чому жінки завжди є цвітом нації? Недостатньо інформації. Танули, як льоду гранули ми. І в вашій красі розтануть, тануть, тануть, танули. Іначе краплі весни ви в наших серцях розтануть, танули. Весь вечір для вас, студія «Квартал 95». Спасибо!